ще того представник відповідача Бірюкова Олени Миколаївни, адвокат дії на підставі довіреності та ордеру та директор Яременко Юрій Кельмович. Інші не з'явились в судове засідання, докази належного повідомлення та подати місцево. Видається касаційна скарга колективного сільськогосподарського підприємства органу постанову Київського апеляційного господарського суду від 15.05.2018 по справі номер 911/2391/2017 за первісним позовом колективного сільськогосподарського підприємства уряду приватного підприємства науково-виробничого сільськогосподарського підприємства «Престер» за участю третіх осіб, які не задають самостійних вимог на предмет спору. На стороні відповідача Трипільська сільська рада Бухівського району Київської області товариство земельних питань серпень групи про зобов'язання звільнити земельну ділянку. Та за зустрічним позовом приватне підприємство науково-виробниче сільськогосподарське підприємство «Беска» та колективне сільськогосподарське підприємство «Орія» про визнання припиненим права користування земельною ділянкою. Суд з'ясовує євпосторін. Отримали в нас всі повідомлення. Представник первісного позовача, будь ласка, встаньте, написано підстав повноважень. Зараз я Павло Леонідович, представляю інтереси на підставі ордеру. Я нам теперь відправляю також корпусу адвоката, дій на підставі ордеру та довіреності. Підтвердити наявність договору про правову допомогу, який зазначений в ордері. Також. Скажіть, у вас в ордері написано, що він виписаний на Верховний суд України. Ваша честь, у мене був договір виписаний на ордер, я виписував на кожну інстанцію, який я був на підставі одного і того ж договору. Ви не зрозуміли, тут написано по Верховному суді України. Верховний суд України зараз не переглядається так. Це Верховний суд. Верховний суд України зараз в статі ліквідації. Ваша честь, можливо... Що можливо? Можливо, є технічна помилка, я оскільки я виписував два ордери, якщо 35 хвилин технічно. Другий ордер це який? Відповідно на касаційний господарський суд, так, Верховного суду, Верховного суду. А де ви виписували два ордери? Назву суду, там є інший ордер, відповідно, правильно. Де саме, я ж вас питаю, додавали ви куди, до чого додавали інший ордер? Я не додавав, я виписував два ордера на представлення інтересів чисто. Так. Ні. Я зараз буквально, якщо суд дасть мені можливість, 3 хвилини, я буквально інший ордер принесу. Чи шукали за собою представника іншого? В цьому суберете увагу, що є довіреність на вас, в якому зазначено на право представництва в усіх загальних судах України, загальних спеціальних, усіх главних та інстанцій. Хочете, можете записати представники відповідача, пам'ятаю. Представник відповідача, адвокат Бірюкова Олена Миколаївна, діє на підставі договору про надання правової допомоги, ордеру та довіреності. В матеріалах справи є завірені копії, представляли інтереси першої апеляційної інстанції. А оригінал у вас є? Так, є. Ви підтвердите наявність правового договору, договор про правову допомогу, зазначено в ордері? Так, підтверджую. Тут є директор, який також може сказати. Кінчу представник, будь ласка, стати підстав повноваження. Яременко Юрій Федорович, генеральний директор МВСП «Бестер». Сідайте, будь ласка. Так, справа
розглядається Верховним судом у складі колегії суддів Касаційно-господарського суду, головуючий суддя Кручнєв, судді Красновольський, за участю секретаря судового засідання Суворкіної. Чи є у представника первісного позивача заяви, клопотання? Заповнили вам? У первісного відповідача є заяви, клопотання від води складу суду, всьому чи поперечного суддя? У нас немає ні заяви, ні відповідь. Немає, вашу честь. Договір про правову допомогу у вас 18 чи 17 року, оскільки в попередньому ордері стоїть 2007, а у вас стоїть 2017. Ні, лише 2017 року. І в мене довіреність відповідно надана на 2 роки. Якщо ви звернете увагу на текст самої довіреності номер 12, то була помилка в попередньому ордері. Тобто фактично мені довіритель надав договір і договір фактично укладений на 2 роки. І так само обмежено моє право довіреності. Там певні обмеження на обкладення мирових угод і так далі, а також написано про те, що довіреність відповідно на певні угоди. У мене також щодо договору зазначити 2007 року. В ордері, тобто у вас 2007 рік. Попередньому році. Ні, тут 2007 я отримав адвокатське посвідчення. Так. Я, тобто я ордер, той, який я первинно подав, він, я прошу мені повернути, залучити, належним чином завезли доповнений ордер, який я передав. Добре, суд допускає вас на підставі довіреності та на підставі наданого вам ордеру. У вас є заяви, клопотання від води всьому складу суду окремим суддям чи секретарю? Від води відсутні заяви, клопотання до початку розгляду справи по суті немає. Сідайте, будь ласка. Чи потрібно роз'яснити процесуальні права та обов'язки директора підприємства, оскільки він не є адвокатом? Ні, ваша честь. Сідайте, доповідається. Розповідаються матеріали справи. 7 серпня 2017 року до господарського суду Київської області надійшла подана заява КСПО РДПП НВСП Бестах про зобов'язання звільнити земельну ділянку площею 03-134 Гачі, частини земельної ділянки 1429 Га. Початку розгляду справи по суті КП Бестах подала зустрічну позовну заяву до КСПО РДПП про визнання припинення права користування КСПО РДПП земельної ділянки площею 1,880 га, що виділено місцевості двома масивами. Рішення господарського суду Київської області від 9.10.18 справи 901-2391-18 перевисний позов задоволено повністю, зручному позов відмовлено повністю. Постановою Київського апеляційного господарського суду дане рішення скасовано, прийнято нове рішення, якому задоволені первісно позов відмовлено повністю, зручний позов задоволено в повному обсязі. Категорія подана касаційну скаргу на дану постанову Київського апеляційного господарського суду, яким просить скасувати дану постанову та залишити в силі рішення господарського суду Київської області в даній справі з 9.10.2017 в силі. Відповідач за первісний позов надав відзвіт касаційну скаргу, яким просить відмовити задоволення касаційної скарги та залишити в силі постанову Київського апеляційного господарського суду від 15.04.2018 року. Тут переходить до заслуховування з'явившихся представників в наступному порядку. Спочатку ми заслухаємо представника сторони, яка подала касаційну скаргу про тобто КСПО, а потім представників приватного підприємства БЕСТ. Відповідно до частини 10 статті 301 ГПК встановлює рівний регламент для виступу всіх учасників до 5 хвилин, незалежно від кількості з'явившихся представників.
Будь ласка, представник СПО, я ваші пояснення. Ми вважаємо, що щит суду апеляційної інстанції скасував ухвалене рішення суду першої інстанції, яке було враховане до нотаріально процесуального права з урахуванням відповідних всіх правових норм з наступних підстав. Що стосується порушення норм процесуального права, а також нашої позиції по даному касаційній скарзі. Фактично, як ми зазначали в касаційній скарзі, спір між сторонами судами скупався неодноразово. Фактично, в 2015 році за ініціативи Трипільської сільської ради було визнано недійсним договір оренди земельної ділянки, укладеної між КСП «Урія» та Трипільською сільською радою. В той же час хочу колегі зазначити про те, що на підставі цього договору оренди земельної ділянки, який фактично не був зареєстрований та не набрав законної чинної законної сили, у нас були правовідносини з НВПБ, оскільки ми дійсно мали співпрацювати, і оця земельна ділянка, там 1,4, майже 1,5 гектар, ми частину 0,3 мали відвести дійсно НВПБ, і мали співпрацювати з ними. Однак економіка не склалася, співпраця не склалася, і в той же час подали до господарського суду сільська рада, і відповідно було визнано недійсним договір оренди, недійсним в цілому. Тобто, так як договір оренди було визнато недійсним в цілому, то і договір суборенди, який був укладений між КСП «Урія» та НВП «Бестер», також він втратив чинність відповідно всього законодавства. Тому, з врахуванням норм 216 статті Цивільного кодексу України, сторони повернулися у передній стан. Хочу зазначити суду, що дійсно ми використовуємо земельну ділянку на підставі державного акту про право постійного користування. І суд апеляційної інстанції зазначив, що пройшла новація, коли ми взяли в оренду користування земельною ділянкою, то право постійного користування припинилося. Але з урахуванням норм 216 статті Цивільного кодексу, фактично в нас не припинили, не виникало навіть орендного права, оскільки недійсність правочину повернула сторони в попередній стан. Тобто ми практично як користувалися за постійним актом, так і далі користуємося зазначеною земельною ділянкою. Більше того, в 2015 році, коли Трипільська сільська рада цей позов подав, фактично не було будь-яких документів, що ми цю земельну ділянку передали Трипільській сільській раді, таким чином відмовившись від права постійного користування. Тобто фактично одне право постійного користування оренди не змінилося, а відповідно апеляційний суд, на нашу думку, неправильно вказав ці обставини. Що стосується визнання, тобто апеляційний суд зазначив про те, що преюдиція встановлених судами фактів застосовується тільки, коли це зазначено в резолютивній частині. На нашу думку, це очевидний факт, який апеляційний суд порушив, оскільки фактично мотивувальна частина рішення саме містить виклад обставин, на яких на підтвердження судового рішення. Тому преюдиція є не тільки в резолютивці, але й мотивувальній частині рішення. На нашу думку, це процесуально неправильно було виписано рішення апеляційної інстанції в цьому напрямку. Більше того, хочу зазначити про те, що фактично визнано зустрічний позов за вимогами, які не стосуються НВП «Бестер». Тобто при формуванні зустрічного позову необхідно було зазначити, в чому ми порушили права НВП «Бестер». Адже в них землекористувальство користування відповідно частиною земельної ділянки, яка входить до нашої земельної ділянки, на підставі якої ми користуємося на підставі державного акта, фактично ніколи в них не було ніяких документів про право користування, крім договору суборенди, який фактично втратив свою чинність на підставі рішення, ну, було визнано недійсним автоматично разом із основним договором оренди. Одною із підстав задоволення зустрічного позову апеляційний суд зазначив про те, що частину майна ми дійсно, що ми продали частину майна ТОВ «Серпеньгруп», який є також стороною по справі. І фактично ТОВ «Серпеньгруп» в силу 141 статті Земельного кодексу України ми втратили право користування на земельні ділянки під цим майном. Однак, якщо подивитися норми статті 116, 142, 151 Земельного кодексу України, а зокрема звернути увагу на статтю 149, то порядок вилучення земельної ділянки не передбачений 141 статтею Земельного кодексу України, а передбачений 149 Земельного кодексу України. Тобто, фактично, ми мали би виділити земельну ділянку, сформувати і під об'єктами нерухомого майна частину земельної ділянки виділити до «Серпеньгруп». Але ми співпрацюємо з «Серпеньгруп»,
Питання землекористування серпентів груп у нас зараз проблем немає. Їхній представник дійсно не з'являвся до суду, однак численних заяв поданих до першої апеляційної інстанції підтвердив той факт, що вони не заперечують проти наших позовних первинних вимог, заперечують проти зустрічного позову і фактично будь-яких питань щодо співпраці, купівлі-продажу майна, землекористування між ТОВ «Серпень Груп» і КСП «Оріан» на сьогоднішній день немає. Ми врегулюємо всі питання з урахуванням позиції органу місцевого самоврядування по цьому землекористуванню в найближчий день. Тобто, фактично, на нашу думку, як виписав суд про питання новації в розумінні статті 604 Цивільного кодексу України, не відбулося, оскільки старе зобов'язання не змінилося новим зобов'язанням. Відповідно, старе землекористування постійне землекористування не змінилося орендою. Більше того, на підтвердження відповідно нашого користування ми надали належним чином засвідчення копії державних актів, на підставі яких на сьогоднішній день ми користуємося земельною ділянкою. Рішення про реєстрацію, а також про скасування державних актів не вносилося. Ми добровільно не відмовлялися від права постійного користування, відповідно сплачували весь час і до цього часу за це землекористування. Ну, з урахуванням зазначених обставин ми вважаємо, що апеляційний суд змінив частково і відповідно наведено сталу судову практику. Ми послалися на певні рішення судів вищих інстанцій зазначеного. І вважаємо, що фактично виніс рішення відмови в первинному позові незаконно, а виніс рішення і про задоволення зустрічного позову взагалі неправомірно, тому що жодним чином НБП «Бестер» не довело свого порушеного права в визначеному процесі. Це у вас? Так. Питання перше. Касаційні скарги на тему про те, що у вас є порушені права або інтереси, у вас є таке одне речення. КСП «Орія» на постійній основі співпрацює з ТОВ «Серпень Груп» за договором про спільну діяльність, у тому числі питань, що стосується землекористування. Де в справі є ваше чітке пояснення, яке б ви надавали суду першої чи апеляційної інстанції, щоб він цей довід розглянув? Ваша честь, суд не знайшов ні самого договору в справі, ніяких письмових пояснень, що поки... Я так розумію, це ви подали, щоб показати ваші порушені права в зв'язку з тим, що стало питання про припинення ваших прав внаслідок купівлі-продажу нерухомості. Правильно? Справа в тому, що внаслідок купівлі-продажу нерухомості в нас немає ніяких питань з ТОВ «Серпень Груп». Питання стоїть в тому, чи є у вас питання з ТОВ «Серпень Груп». Питання стоїть в тому, чи є після всієї купівлі-продажу у вас залишились права по охороненню законом інтересу на спільну земельну ділянку, чи не залишились? Звичайно, оскільки інша частина використовується на сьогоднішній день під контролем господаря. Ці доводи вам і заявлялися, як на обґрунтування в суді першої та апеляційної інстанції. Якщо заявлялися, то де це письмове пояснення, де доданий цей договір? Договір ми не додавали, фактично сторони не оспорювали цей факт, він був очевидним і на нашу думку додаткового доказування не потребував, наприклад. І відповідно судом не витребувалися. А вам не надавалися? Це ви ж доводите, чи є у вас права чи обов'язки? У вас відмова пішла в першу чергу, по якій підставі? Поліцьмічно, що у вас нема порушених прав, оскільки ці права ви втратили після купівлі-продажу. Я так розумію, що ваша ця фраза намагалася показати, що після купівлі-продажу у вас залишилися інтерес на цю земельну ділянку, оскільки у вас є договір про спільну діяльність. Крім того, ми використовуємо цю земельну ділянку, вона є і на сьогоднішній день. Відповідач теж каже, що він використовує земельну ділянку. Так, але це 0,30. У нас загальний розмір земельної ділянки. Питання з обох сторін стоїть, наскільки у вас є правовстановлюючі документи, або чим підтверджується наявність інтересу, якщо ви судні прави. Тобто ви не можете сказати, що ви заявляли конкретно в аркуш справи, де ви ці доводи заявляли? Ваша честь, договір ми не представляли, ні першим, ні апеляційним. Саме письмові доводи саме. Письмові доводи, скоріш за все, щоб додаткових пояснень. Так, а ви можете назвати? Я перевіряв справу, я не знайшов. Якщо ви можете назвати, коли це було, в яким судовому засіданні надано ці письмові пояснення, то можна було поставити питання, що суд їх не розглянув, ні перше, ні апеляційне. Оскільки я таких доводів не знайшов. Позовів і ваших пояснень практично немає по справі. Основному пояснення відповідача таким письмом. Ваша честь.
аби не затягувати процес, в процесі пояснень, надання пояснень відповідачам та позивачам за зустрічним позовом. Я зараз всі свої матеріали передивлюся, якщо дозволите, додатково потім з цього приводу. Яке було цільове призначення вашої земельної ділянки основної? Саме нерухомість. Питання стоїть в тому, ви ставите питання, що від продажу, ви всю нерухомість продали на цих земельних ділянках? Нерухомість, яка стоїть на фундаментах, продали всю, так. Ну, все. Питання в тому, що земель, якщо земельна ділянка ми виділяли чисто під нерухомість, на якій підставі ви ґрунтуєте ваші договори, що тільки частково земельна ділянка, тільки під нерухомістю ви втратили право, а не на всю, якщо вся земельна ділянка надавалася виключно під цю нерухомість. Так, але була земельна ділянка, надавалася під виділи під розташування виробничої бази, також виробництво. Відповідно, рибогосподарське виробництво включає в себе певний спектр відповідного напрямку підприємницької діяльності. Це і понтонне господарство, це допоміжні інші будівлі. Це на сьогоднішній день, наприклад, у НВП Вестер жодної будівлі там на фундаменті не розташовано і не зареєстровано. Я питаю про ваші будівлі. Ну, то, що ви придали і причали, і стінки, все продали по договору. А що ж у вас залишилося? Ні, не все продали. Не все продали. Об'єкти, інші об'єкти, які не включають відповідне включення в державний реєстр нерухомості, залишилися. Це тимчасові будівлі. Ну, землю то вам надавали саме для виробничої бази. І виробнича база в першу чергу починається з нерухомості. Вам земельна ділянка та виділялася в першу чергу під нерухомість, а не під тимчасові. Земельна ділянка виділялася для виробничої бази. Фактично виробничої. Добре, останнє питання. Ви можете навести або норму, або судову практику, яка передбачала, що при застосуванні статті 120 земельної кодексу 477 цивільного про продаж нерухомості, що в даному випадку право користування чи власності припиняється не автоматично, а вимагає вилучення по 149 151 статті. Можете навести? Або чітку норму, яка тут встановлена, або судову практику, яка підтверджується. Тільки вас не наведено перед посиланням. По 149. Наразі ні. Запитань є, шановні колеги? Нема. Сідайте, будь ласка, представники відповідача, хто буде виступати. Саме відповідач, адвокат Бірюковий, буде виступати. Шановні, ми виступаємо проти касаційної скарги, просимо залишити в силі рішення апеляційної інстанції, так як воно законне і справедливе. Сьогодні виникає питання, і позов подавався саме тому, що КСП «Орія» вважає себе, що у них є право користування земельною ділянкою на підставі державного акта на постійне користування земельною ділянкою. В судовому засіданні в апеляційній інстанції достоменно стало відомо, що не існує жодного акту місцевого самоврядування щодо передачі цієї земельної ділянки навіть під державний акт про постійне користування. Тобто Трипільська сільська рада надала висновок, надала довідку, що всі акти, які зазначені в самому державному акті, є недійсними, нічинними. Тобто таких рішень Трипільська сільська рада взагалі не приймала. З цього приводу є кримінальна справа. Ми звернулися за кримінальну справу і сьогодні розглядається, хто саме вніс в державний акт відомості про неіснуючі, рішення Трипільської сільської ради. Тобто, якщо говорити, що державний акт це є відтворення тільки того, що хтось прийняв рішення про наділення земельної ділянки, то сьогодні такого рішення взагалі немає. Це перше, що я хотіла сказати. Друге, суди апеляційної інстанції сказали, що є дві підстави для припинення права користування цієї земельної ділянки. Перша підстава – це була новація. В момент, коли КСП «Орія» побажало змінити право постійного користування на орендне, вони звернулися самостійно з клопотанням. Є номер цього клопотання, є заява, де вони просили переоформити право постійного користування на орендне.
прийняли цю заяву, переоформили їм право на оренду, вони прийняли зміну, новацію своїх правовідносин, тому що вони перестали платити податок на землю і стали сплачувати добровільну орендну плату за землю. Таким чином, визначаючи, що да, сьогодні існують правовідносини, саме орендні правовідносини. Два види правовідносин в один той же період не може існувати. Сьогодні КСП ОРІ говорить про те, що після того, як скасувалися договір оренди, у них все одно залишилось право постійного користування, а цей період, коли вони не платили податок, вони не враховують. Третя підстава. Вони говорять про те, що суд апеляційної інстанції не врахував, як за статтею 35, як доказ, який не потребує доведення, рішення Вищого господарського суду, в якому зазначено про те, що при, скажімо, скасуванні визнання недійсним договору оренди, у них залишилось право користування. Звертаю увагу, як це все відбувалося. Коли Терпільська сільська рада встановила, що саме ця земельна ділянка використовується для незаконного добутку піску, і зміна цільового призначення в договорі оренди була змінена не відповідності до рішень, які виносила Терпільська сільська рада, вони подали в суд, суд для визнання недійсним цього договору оренди. Розуміючи, що вони програють суд в першій інстанції і перед апеляційною, в період апеляційної інстанції, КСП ОРІА прийняла рішення про продаж всього майна своїй аналогічній структурі. Звертаю увагу, що директор-засновник на той момент був аналогічний, що в КСП ОРІ, що в Серпень Груп. Тобто вони самі собі продали все майно, мотивуючи це тим, що вже якби неправильно визначається, при куплі-продажу набуває право новий власник, але не врахували, що у них вже був договір оренди розривається, а постійного користування нова комерційна структура не може набути. І Серпень Груп сьогодні виявився в тій же ситуації, що і ми, коли звертаємося до Терпільської сільської ради про наділення нас правом користування цієї земельної ділянки. І Вищий господарський суд, коли розглядав цю справу, до речі, ми не можемо його визнати як по 35, тому що Бестер не приймало участі в цій справі, 35 стаття говорить, що тільки якщо сторони ті ж самі приймали участь, то суд має право визнати цей доказ за 35 як доказ, який не потребує доведення. Ми не приймали участь в цій справі. Так Вищий господарський суд чітко зазначив, що ми не розглядаємо питання купівлі, продажу майна ОРІ з Серпень Груп, тому що це сталося після того, як було винесено рішення суду першої інстанції. Тобто рішення Вищого господарського суду прийнято без врахування нових відносин. Тому ми просили в суді першої інстанції і суді апеляційної інстанції, щоб вони подивилися, що відбулася купля-продаж нерухомості на Серпень Груп. В договорі, який ми надали, і ми давали виписки з єдиного державного реєстру, чітко зазначено, що продано все майно, яке колись належало ОРІ. У ОРІ також воно набувалося за договором купівлі-продажу, і те, що їм належало, вони все майно продали Серпень Груп. В договорі куплі-продажу чітко зазначено розмір земельної ділянки і кадастровий номер земельної ділянки як суттєва умова цього договору. І сьогодні Серпень Груп, вважаючи себе набувачем цієї нерухомості, точно так же, як і ми, звертається з клопотаннями про виділення їм земельної ділянки в користування. Сьогодні Терпільська сільська рада не може виділити земельну ділянку ні нам, ні ним, ні їм, тільки тому, що спір іде про земельну ділянку, яка знаходиться в водній зоні. Це прибережна захисна смуга Дніпра. І чи відноситься ця земельна ділянка до меж Терпілля, чи не відноситься вона до меж Терпілля, стоїть питання. І як тільки буде затверджено генеральний план міста Терпілля, буде виникати питання, яким чином хто буде виділяти цю земельну ділянку в користування. Знову звертаю увагу, що це прибережна захисна смуга. І якщо говорити про той інтерес, який є у Бестер, коли вони залишилися на цій земельній ділянці, то є пленум Верховного суду, який говорить, що неможливо сказати, що особа або юридична особа самовільно зайняла цю земельну ділянку. Треба дивитися, чи є у них інтерес до цієї земельної ділянки, і що вони сприймали для того, щоб проявити цей свій інтерес, і які спеціальні права дає їм право там знаходитися. Ми звертаємо увагу, що КСП ОРІ – це єдина організація, в якій оформлено спеціальний режим рибовирощування, рибокористування. Бестер, пробачаюсь, я заговорилась, Бестер. Їм виділено в користування 30 гектар площі водного пору, які примикають до цієї земельної ділянки. Вони займаються вирощуванням риби, і водний плесо їм виділено по цьому, скажімо, спеціальному режиму.
У них є всі документи, які на земельній ділянці стоїть, скажімо, виробнича база, і там стоїть, так, прошу пробачення, воду вони там добувають. На законних підставах водний об'єкт – це також об'єкт нерухомості, який має свій паспорт. І сьогодні ми, як Serpent Group, звернулися до Терпільської сільської ради, у нас є інтерес щодо залишення нам в користування цієї земельної ділянки. Ми подавали до суду навіть платіжні документи, тому що сьогодні ми сплачуємо за це користування земельною ділянкою. І останнє, що я хотіла звернути увагу, що дійсно суд апеляційної інстанції сказав, що в силу закону 141 статті, 100, скажімо, коли відбувалася купля-продажа нерухомості, право користування, попереднє право користування автоматично втрачається. Для цього не треба ніякого рішення, ніякого спеціального дозволу, воно втрачається в силу закону. І тому, коли суд першої інстанції розглядав справу, про яку сьогодні ратує, скажімо, КСП Орія, щоб залишити його в силі, вони просто сказали, що немає доказів куплі-продажу майна. І тому ми це питання і не розглядаємо. Це суд першої інстанції. Всі докази були надані в апеляційній інстанції двічі, тричі і таке інше. Тому ми вважаємо, що у них право користування втратилось не тільки як новація, коли вони переоформили право постійного користування на оренду, але й в силу закону, прямої вказівки закону. І для цього спеціальних вилучень земельної ділянки законом не передбачено. Зрозуміло. Питання перше. Скажіть, визнаний недійсним правочин, з якого моменту він недійсним і що створює він права і обов'язки? Він не дійсний з моменту його укладення, і він не створює ніяких прав та обов'язків. Тому, коли до нас поступив... Тому він мав створити новацію відносно права постійного користування? Він не зміг створити новацію, тому що фактично сторони виконували орендні обов'язки, і вони сплачували орендну плату. Тобто фактичні дії свідчили про те, що вони поміняли свої... Які дії? Я вас питаю, цей правочин визнаний не дійсним. Він створив права та обов'язки? І чи виникають у нас договори оренди землі з конкурентних дій? Договірне виникає, але я хочу звернути увагу, що коли, якщо говорити про Бестер, да, коли договір оренди визнали недійсним, в матеріалах справи є акт прийому-передачі, і особисто ми свою земельну ділянку, якою користували, передали Терпільській сільській раді. Тобто на сьогоднішній момент і во всіх документах, які... Не питання було, я хочу відповідати. Наступне питання. Я думаю, що ні. Наступне питання заключається в тому, ви не погодите застосування преюдиції, посилатись на те, що стаття 35 потребує участі обох сторін. З 14 року 35 була змінена та появилась фраза, беруть ті ж самі сторони або та сторона. Так, але ми не були ні ті ж самі. Ви не були, КСП Орія була. КСП Орія була, але я звертаю увагу не тільки тому, що 35-та неможливо застосувати саме рішення Вищого господарського суду, чітко сказала, що воно не враховувало змінені правовідносини. Це вже друге питання, але у вас є такі долі про те, що ви не були учасником, так. Тому судами задається питання. Ми не були, так, зрозуміло. І це мене цікавить. За КП Бестер закріплено 30 гектарів водного зеркала, яке промикає до зазначення. Це що у вас, договір оренди водного об'єкту? Так, це є такий спеціальний режим. Дозвольте, я не можу. Да. Дозвольте. Ну, розкажіть, так. Ваша честь, я прошу 2 хвилини, і додам і відповім на ваше питання. Я не є юристом. Я рибник. Очолює всеукраїнську організацію рибників. Ситуація така, щоб було, може, трошки більш чітко зрозуміло. КСП Орія займає ділянку, яка оформлена, як посилається сторона, з правом займатися рибництвом, тому що знаходиться в прибережній смузі, а насправді займається, як вже було сказано, незаконним видобутком, перевалкою, складуванням піску. Ми знаходимося поруч. І ми в своїх намірах не претендуємо на їхню участку. Ми хочемо, щоб нам залишили тільки нашу долю. На нашій 30 сотках ми побудували виробничу базу. Існує понтонна лінія, ми працюємо 6 років на цій базі. І ми маємо всі абсолютно дозвіли. Дозвіл на спецводокористування. У нас оформлений режим ОСТРГ, особливого рибного господарства. І 30 гектарів водної гладі, яка примикає до нашої території, є виключно нашою промисловою зоною. Я не питаю. Закріплено. Це закріплюється групою державних установ. Перше – це Держрибагентство, це екологічна структура і
і ще якась третя. Договор оренди водного об'єкта у вас заключався? Ні, не може бути, я зрозумів, договор оренди водного об'єкта не може бути заключений, тому що це об'єкт водний загальнонаціонального користування. Тільки на частку водного об'єкта нам видаються такі права. На водний об'єкт може бути договір, якщо він не є об'єктом загальнонаціонального користування. Це є зараз проблема, яку ми також намагаємося вирішити. Це не в рамках нашого. Звісно, є. Є. На підставі договору режиму ОСТРХ. Це заява, це така складна процедура, але ми... Справді, я давала повністю весь пакет документів. Саме цей режим ОСТРХ – це виробнича база, яка дозволяє водному об'єкті ставити садки і вирощувати так. рибу. І їм дали акваторію для вирощування риби. Зазначає в своїй касації про те, що в рішенні апеляційної інстанції нема посилань про те, які у вас порушені права. Ви можете навести, тільки в постанові Київського апеляційного суду зазначено, в чому ваші порушені права. Там в один абзац написано, що вони вважають, що ваш позов є обґрунтованим. І обґрунтованим вони його провели іменно по новації і по припиненню. Але де ви можете навести, де в рішенні апеляції є, в чому ваші порушені права і інтерес, що це писала апеляційна інстанція, задовольняючи ваш позов. Я хочу сказати, що наш позов стосувався того, що ми просили признати припиненим право користування олії. Все. Ми вважаємо, що у них право користування припинено. А що треба для звернення до суду? Інтерес, який ми подавали, що в даному випадку ми, як серпень груп, зверталися з клопотанням про виділення нам земельні ділянки. Суд апеляційної інстанції досліджував тільки те питання, чи мали ми право знаходитись на цій земельній ділянці. І саме підтвердження права знаходження я подавала весь пакет документів. Щодо... Це не те, що ви подавали, чи суд це описав в своєму судовому рішенні, чи не описав? Для предмет позову звучав таким образом, що нас просили винести з земельної ділянки наші об'єкти, а наш позов говорив про те, що вони не мали права звертатися з цим позовом, тому що у них немає права користування земельної ділянки. Все. Розуміли. Останнє питання. Ви просите не суд припинити постійне користування, а визнати, що воно вже припинене. Так, припинено. Це є визнанням юридичного факту ваша позовна вимога, як ви думаєте, чи ні? Я думаю, що це спір про право, і тому ми зверталися в рамках позовного провадження, що фактично це спір про чи мають вони право. Але ж просите не суд припинити це право, а визнати, що воно вже припинено. Якщо позов поданий в одному через визнання судової інстанції як позовна заява, то зустрічна позовна заява при наявності спору подавалася як зустрічна позовна заява, а не як юридичне встановлення юридичного факту. Що просили його відповідно зараз зробити дію суд, а не встановити, що факт уже є, що він відбувся. Ми просили суд визнати їх, що припинено. Але ж воно в силу закону припинено. Тобто суд не може сьогодні своїм рішенням сказати, що дійсно воно може бути припиненим або може бути не припиненим. В законі чітко передбачено, в разі купівлі-продажу право припиняється. Ми подавали як зустрічну позовну заяву, тому що існував спір. Вони заявляли свої права на цю земельну ділянку і пред'являли претензії до нас, що ми повинні забрати звідти майно. Тому цей виник спір про право. І якщо виникає спір про право, повинно розглядатися в рамках позовного провадження, як зустрічний позов. І саме тому, що суд не вправі, це не диспозитивність суду, який може або не може. Закон говорить, що в них припинено право користування. Тому ми так і зверталися. Якщо ви так вважаєте, чому ви на це не посилаєтеся? Просто суд визнати його припиненим. Якщо ви вважаєте, що воно припинилося в силу закону, так це один з ваших доводів. А фактично ви звертаєтеся до суду. Заперечення на позов. Ви можете поставити заперечення на позов, ви ж його і ставили запереченням на позов про те, що в нього права припинені. Але ви не тільки не обмежились цим, ви пішли зокрема позовною зустрічною заявою. Тому питання, що ваша позовна заява, чи є заявою про спір, чи заявою про визнання юридичного факту? Ми вважали, що це заява про спір, тому що існувало спір про право, хто має право користуватися земельною ділянкою. Ви зараз також говорите, що воно припинилося цим законом, тобто ви вже його визнаєте припиненим.
Справа в тому, що насправді вони своє право мотивують тим, що у них в наявності є державний акт на право користування земельною ділянкою. Цей документ вони просто не здали в архів відповідно до вимог закону. І сьогодні наявність просто оригіналу документу, яку сторона не виконала своє право і не здала, коли вона повинна це зробити, немає права, а суд виніс таке рішення. І сьогодні вони дійсно посилаються на рішення Вищого господарського суду, який визнав за ними право тільки на той, на якій підставі, що у них був оригінал цього акту, який вони повинні були здати в момент переоформлення на оренду. Що позиція зрозуміла, є ще ви знайшли? В разі не шутки пояснення, що стосується фронтового господарства. Зрозуміло. Суд удаляється до нарадчої кімнати. Чекайте, будь ласка, в коридорі, якщо ні. Постанова іменем України 6 вересня 2018 року місто Київ, справа номер 911/2391/17. Верховний суд у складі колегії суддів касаційного господарського суду Кушмір, головуючий судді Красново-Мачуський за участі секретаря судового засідання Суворкіна. Вказано, що касаційну скаргу колективного сільськогосподарського підприємства Орія на постанову Київського апеляційного господарського суду від 15.05.2017 головуючий суддя Тарасом по судді Куксов Іонікова за первісним позовом колективного сільськогосподарського підприємства «Орія» до приватного підприємства науково-виробниче сільськогосподарське підприємство «Бесто» за участь у деяких осіб, які не з'являються на цінних вимог на предмет спору на стороні відповідача Трипільська сільська рада Бутівського району Київської області, товариство з обмеженою відповідальністю «Серпень Угол» про зобов'язання звільнити земельну ділянку за зустрічним позовом приватного підприємства науково-виробниче сільськогосподарське підприємство «Бесто» для колективного сільськогосподарського підприємства «Орія» проведення припинення права користування земельною ділянкою. За участю представників позивача за первісним позовом Завальнюк, адвокат, відповідача за первісним позовом Яременко, керівник Бірюкова, адвокат, треті особи не з'явилися. Керуючи статтями 129, 300, 301, 308, 310, 314, 315, 316, 317 АПК України Верховний суд постановив касаційну скаргу колективного сільськогосподарського підприємства «Орія» на постанову Київського апеляційного господарського суду 15.05.2018 у справі номер 911/2391/17 задовольнити частково. Постанову Київського апеляційного господарського суду 15.05.2018 у справі номер 911/2391/17 скасувати в частині задоволення зустрічного позову. Рішення господарського суду Київської області від 9.10.2017 року справи номер 911/2391/17 скасувати в частині відмови у зустрічному позові. Справу в цій частині направити на новий розгляд до суду першої інстанції. Врешті постанову Київського апеляційного господарського суду 15.05.2017 справи номер 911/2391/17 залишити без змін. Постанова набирає законної сили з моменту прийняття і остаточне оскарження не підлягає. Повний текст буде виведено встановленим законом строк, направлений сторонам. Зрозуміло суть рішення. Первісний позов у частині первісного залишено в силі, в частині зустрічного відправлено на новий розгляд. На цьому судове засідання закінчено. Дякую.